та вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». В новорічну ніч було завдано удару по аеродромі Єрмоліно. Як передають партизани, удар готувався декілька днів, враховувались позиції ППО та патрулів. Удар наносили як сухопутні сили партизанського руху, так і безпілотні апарати. Як передають джерела, пошкоджена льотна техніка противника. Тут варто зазначити, що Кремль на захист Москви в новорічну ніч кинув понад 20 тисяч солдат протиповітряної оборони. Боялись, бояться і будуть боятись. Що ж, деградація людського капіталу в Російській Федерації призводить до нехтування технікою безпеки? На російських теренах все більше вибухів, підпалів, техногенних катастроф, пише Валерій Пекар для Главреду. Чимало людей вірять, що то все сили спеціальних операцій. Насправді ні, і зараз я поясню, чому це добре. По-перше, в багатьох регіонах, особливо національних, є реальний партизанський рух. Але він не дуже великий і це не головний фактор. Просто добре, що він є. По-друге, російські корупціонери, я вже писав, слава російській корупції, ганьба російським борцям з корупцією. Завдяки корупції нам протистоїть слабший ворог. Відчувають наближення години X, а тому треба заховати кінці за принципом «війна все спише». Найкраще підпалити чи підірвати, списавши на ССО ЗСУ. По-третє, в комерційному секторі одні гравці радо користуються моментом для знищення конкурентів під тим же соусом, хто буде шукати, коли по телебаченню сказали, що це український дрон. Четверте. Інші гравці в комерційному секторі набагато реалістичніше дивляться на перспективи і поспішають обміняти майно на страховку, а живі гроші завжди можна вивезти і виїхати з ними. Нарешті п'яте. Деградація людського капіталу призводить до нехтування технікою безпеки та до можливості керувати складними системами. Наслідок закону Ешбі. Таке було в останні роки СРСР, і зараз хвиля техногенних катастроф буде наростати. Врешті, перекриваючи ССО, партизанів та самопідпали вже разом узяте. Правда, це краще, ніж якби все те було лише ССО? Оце і є стратегія непрямих дій. Кількома вдалими операціями запустити некерований процес з позитивним зворотнім зв'язком, такий, що сам розкручується. Тож палає і палатиме далі. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!